Зі сльозами на очах та смутком у серці рідне місто зустріло загиблу захисницю Олену Бабіцьку. У Свято-Михайлівському храмі відслужили панахиду за захисницею. За спокій її душі молилися рідні, друзі та побратими. На представлю Єлени, браття та сестри, всі, хто її знав, хто поважав. Наша молитва сьогодні непроста, тому що часто ми молимося і просимо Бога, часто ми благодаримо Бога, але ця молитва за упокій її душі. І молимося, щоб Господь упокоїв її в Царстві Небесному. Олена Романівна Бабіцька народилася 20 січня 1971 року. Проживала у місті Мукачево, виховувала сина та донечку та раділа появі онучки. Мукачівка несла службу в лавах 128-ї Закарпатської бригади. Була хороброю, розсудливою та стійкою у власних переконаннях. Такою жінка назавжди залишиться в пам'яті тих, хто її знав. Неймовірна людина, дуже світла, позитивна. Ну, нам всім дуже-дуже шкода. Вона була просто якась, яка янгол просто. Постановила собі так, що коли в нашому місті Мукачеві помирають герої, то йду просто віддати останню шану. Люди навколишні бачили, якою ціною дається нам свобода. Олена Бабіцька була вірна військовій присязі та сумлінно виконувала поставлені військові завдання. Та внаслідок ракетного удару у Полтаві життя захисниці обірвалося. Трапилося це 3 вересня 2024 року. Прожила 53 роки. Народилася у Сибіріську, де закінчила інституція СПУ. З 1993 року проживала в місті Мукачево. І з 1994 році і до самої загибелі вона служила у Збройних силах України, присвятивши цьому 30 років свого життя. Її служіння було прикладом відданості, сили і непохитності. Мукачівка була прикладом справжньої української жінки, безстрашної, хороброї та сильної духом. Олена Бабіцька пішла життя надто рано, у віці 53 років. Щиро співчуваємо родині полеглій, дякуємо героїні за службу, за відданість батьківщині та всьому українському народові. Пам'ять про її подвиги заради країни не будуть забуті. Вічна пам'ять та вічна слава.